11 на годиннику і традиційно о цій порі ефір телеканалу «Відкритий» продовжує наш прес-центр. В студії для вас працює Юлія Мельниченко, і у наступні півгодини ми будемо говорити про мистецтво. В Дніпропетровському художньому музею виповнюється 105 років. З цього приводу ми запросили до нас гостей. Я вас вітаю. Говорити будемо про діяльність музею з Тетяною Шапаренко, директоркою музею, та Ігорем Трушем, мистецтвознавцем, провідним науковим співробітником Дніпропетровського художнього музею. Я вас вітаю у нас на відкритому. І давайте розпочнемо нашу розмову з того, що 105 років – це дуже велика дата для музею. З чого все починалося, з яких витоків пішов цей музей? Я знаю, що ви підготували нам таку добірочку, фотодобірочку. Тож, пані Тетяно, вам слово, розповідайте. Доброго всім дня. Я вітаю всіх глядачів і хочу розповісти коротко про історію Дніпропетровського художнього музею. Насправді, 105 років не так відзначається, як ми відзначали 100 років, 5 років тому. Це. Але це дата, на яку ми звернули увагу. І в рамках цієї дати цілий рік ми проводимо заходи. Ну, а чому саме у жовтні ми відзначаємо цю дату? Тому що ми так склалося, що ми запропонували традицію саме 5 років тому, що напередодні Дня художника ми будемо святкувати і свої дні народження. Але насправді, за історичними даними, ця дата є фіксованою. Дніпропетровський художній музей відкрито було урочисто 27 квітня 1914 року. На той час Катеринославський міський художній музей і його відкриття – це була особлива подія у культурному житті міста. І за задумом засновників, музей повинен був стати центром, культурним, просвітницьким центром для міської громади. Важливу роль у відкритті і заснуванні музею відіграла Катеринославська вчена архівна комісія і художнє відділення. І особливо така постать, як князь Микола Антонович Гідройц, який був меценатом, і завдяки якому на півдні Російської імперії на той час було відкрито декілька музеїв. Тобто ми були не перший музей завдяки Гідройцю відкритий. Ну, скажу, що це були і Миколаївський художній музей, і Херсонський художній музей. Наші місцеві художники, як Микола Моргунов, Михайло Сапожніков, теж відігравали роль у відкритті нашого музею. І на фото, яке ми зараз представляємо, це день відкриття нашого музею після урочистого обіду, який проходив у палаці Потьомкіна. Ви бачите громадських діячів, місцевих художників, які взяли участь в цієї події. У центрі це наш останній міський голова Іван Способний. Ліворуч, праворуч, да, для глядачів, це Дмитро Іванович Яворницький. І трохи ліворуч, у другому ряді, це Михайло Іванович Сапожніков, якого ми вважаємо фундатором нашого музею. Ну і ще тут можна побачити також Антона Степановича Синявського, це другий ряд, правий, саме крайній, праворуч чоловік, це був голова Катеринославської вчено-архівної комісії і директор Катеринославського комерційного училища. Перша експозиція музею працювала всього декілька років і виглядала ось вона таким чином. Перша експозиція була розміщена у скейтінг-рінгу, який було викуплено міською громадою. Ну, це вже друга експозиція в готелі «Україна», де існував наш музей у 20-ті роки. Так виглядало приміщення музею у 30-ті роки, ну, а це вже сучасна будівля нашого музею. Давайте ми тут зупинимося, да, на сучасному вигляді музею. І я розповім декілька слів про цю будівлю. Як я вже сказала, музей існував в декількох локаціях. І в 1936 році завдяки старанням
художника Бродського. Завдяки його клопотанню художній музей з готелю «Україна», де не вистачало місця для експозиції, було переміщено саме в цю будівлю. І до середини 80-х музей співіснував в приміщенні одночасно із Дніпропетровським художнім училищем. Щодо формування колекції. Формування колекції нашого музею розпочалося ще на початку ХХ століття, у 1901 році, коли в черговий раз у нашому місті було проведено виставку передвижників. І перша колекція, яка складала всього 64 експоната, була зібрана, і художники, які були представлені, вони були або передвижниками, або знаходилися під впливом, творчість їх знаходилася під впливом передвижників. На сьогоднішній день декілька робіт, це половина з першої колекції наших робіт є на сьогодні в колекції сучасного Дніпропетровського художнього музею. Подальші історичні події, пов'язані із Першою світовою війною, змінили і характер формування колекції, і напрям діяльності. Зрозуміло, що за радянських часів, це 20-30 роки, коли музей знаходився у готелі «Україна» сучасному, колишньому будинку Хрєннікова, експозиції фонди поповнилися творами і радянських майстрів, і майстрів Західної Європи. І також частина колекції, це ми чітко знаємо, потрапила до фондів музею з колишніх дворянських маєтків і губернії, і суто місто. У 1936 році музей отримав від того ж художника Бродського величезний подарунок, понад 300 робіт, частина з яких зберігається і досі в колекції, і є перлиною нашої колекції. За часів окупації музей втратив 1002 експонати. Тобто 3000 експонатів, 3000 творів живопису, скульптури, графіки знаходилося, нараховувалися в фондах музею, і 1002 експоната було визнано зниклими за часів Другої світової війни. І треба сказати, що ця будівля теж постраждала за часів Другої світової війни, і вже у 1947 році, коли зруйнована будівля була підремонтована, музей розпочав свою роботу, продовжив свою роботу, і ще раз підкреслю, що ми безпосередньо працювали в одному приміщенні з Дніпропетровським художнім училищем. Основною задачею протягом радянської доби вважалася демонстрація радянського реалістичного мистецтва і такого напрямку, як соціалістичний реалізм. І завдяки цьому в нашій колекції є чимало творів мистецтва, які, які відображають історію мистецтва і є кращими взірцями доби другої половини ХХ століття. А у наші дні, після того, як на зламі 90-х років мистецтво позбавилося ідеологічного тиску, музей розпочав зовсім інший напрям і щодо стосовно формування колекції і напрямку роботи. Скільки зараз у вас експонатів? 10 тисяч експонатів. Творчі зв'язки з місцевими художниками – це традиція музею, яка ніколи не переривалася, і завдяки цьому в музеї зберігаються твори і дніпропетровських художників, і покоління сучасних українських митців, вже молодого покоління. І хочу трохи зосередити увагу на тих експонатах, завдяки яким музей є на сьогодні, за якістю колекції, за станом колекції, одним з найкращих музеїв в Україні. В нашій колекції зберігаються і ікони доби козацтва, і
твори петриківського декоративного розпису, як майстрів, які були на, ну, наприклад, це робота Тетяни Поти, які були початківцями в цьому напрямку, і роботи сучасних художників петриківського декоративного розпису. Представлені у нас роботи і 18 століття таких художників, як Володимир Боровиковський, Джордж Доу, Марія Башкірцева. Ці всі роботи можна побачити в основній експозиції. Микола Глущенка теж представлений у нас, понад 60 робіт. Олександр Мурашко, відомий український художник, засновник нашої академії мистецтв. Сучасні художники, як Кокін, Родзін, Магро. Художники, які, життя яких було пов'язано і творчість з Україною, ну, наприклад, як Іван Парубаєв. І інші митці, ну а колекція робіт Михайла Сапожнікова, це є нашою перлиною, і я у зв'язку з цим, ну, хочу показати вам цей відеоряд і далі передати слово своєму колезі Ігорю Трошу, який розповість про той каталог, який ми присвятили нашій даті 105 років від дня народження. Доброго дня. Як ви вже почули, колекція музею велика, це 10 тисяч експонатів, і безумовно всі ці експонати показати на виставках постійних – це неможливо. І ювілейна дата – 105 років для нашого музею – це привід не тільки показати те, що ми маємо найчудовіші перлинки свої, але і завдяки виданню ювілейному, яке от ми зараз презентуємо, показати перлини ті, які, ну, не кожного разу виставляються в музеї по різних обставинах. А 105 років дало нам привід якусь концепцію зробити. Оця концепція – це 105 творів, які можна подивитися, твори живопису. На жаль, ми не змогли сюди ще додати і твори декоративно-прикладного мистецтва, скульптури. Але 105 живописних творів дають широке полотно колекції нашого музею, бо ми можемо побачити від кінця 18 століття іконопис до першої чверті 20 століття різноманітні школи, різноманітні стилі художників, які на той момент були. І вже ви бачили, що представлена в нашій колекції і навіть і в цьому виданні це ікони козацької доби, і вони тут дуже яскраво зроблені. В виданні це більше, тут всього одна ілюстрація, а в виданні тут можемо побачити більше. Я хотів би сказати, що основною перевагою цього видання є те, що дуже важко передати кольор, техніку, структуру твору в репродукції. І саме на це наполягала наша редакційна рада. І ми постаралися зробити так, щоб людина, яка буде дивитися цю книжку, вона відчула, якого кольору, як це гарно зроблено, як показано. А навіть ми спробували якісь зробити масштабування, щоб було відчуття, велика картина чи маленька, бо якщо ця картина була великою, то навіть ми витрачали весь розворіт, щоб можна було відчути оцю громадну картину. На жаль, я зразу ж вам тут показати не можу, бо, наприклад, ось така робота, це робота Соріна. Миттєвості натхнення, дипломна робота художника, за яку він отримав золоту медаль. Вона дуже велика, і ми зробили так, щоб глядач відчув, щоб глядач відчув оце. А крім самих репродукцій, 105 творів тут, тут представлено статті, і ми теж це зробили дуже, на мій погляд,
добре, що представили не тільки статті сьогоднішніх науковців, які працюють в художньому музеї, представляють твори, досліджують ці твори, але і показати, що в музеї працювали талановиті люди до нас. І ми сподіваємося, що після нас будуть так само. І тут 27 статей представлено до різних робіт, дає можливість не тільки познайомитися з творами, але й прочитати якийсь супроводжуючий текст. І крім того, на наш погляд, це дуже теж цікаво. Крім статей, ми в останній частині написали короткі відомості про авторів статей, бо буває так, що людина прочитає, а вона не знає, а хто він такий, а ну, що за цією людиною стоїть. Ми дали короткі відомості про тих людей, яких ми дуже поважаємо, як професіоналів, і тих людей, які зараз працюють. Дивіться, у нас вчора на ефірі були ваші колеги з музею українського живопису, і вони говорили, от згадували ваш музей в контексті в цілому розвитку цього музейної направленості у нас в місті. Вони говорили, що останні декілька років от художній музей якісно змінився на краще. Говорять, що у вас такі виставки, що вони вам прям по-білому заздрять, що у вас, а не у них. Як ви, от давайте візьмемо там останні 5 років, відсвяткували 100-річчя, певна межа. От за останні 5 років, що у вас змінилося, які цікавинки ви додали, і зараз от там дуже модно розвиватися там в бік, знаєте, там аудіогіди, відеогіди, там якісь віртуальні екскурсії на сайті для того, щоб зацікавити глядачів, і вони прийшли до вас подивитися це вже от на власні очі, щоб можна було це побачити не через екран, а от так, стоячи обличчям, так, до цього там витвору мистецтва. Що пропонуєте зараз ви глядачам, своїм відвідувачам, як плануєте от розвиватися от в цьому напрямку інтерактивного такого от спрямування? Взагалі, чи плануєте, чи все ж таки хочете залишитися класичним музеєм, от в тому вигляді, в якому музей ми звикли от бачити, так? Прийшов, купив квиток в касі і потім уже побачив одразу на власні очі з гідом, зі звичайною людиною, так, а не з гаджетом, от ваші роботи. Ну, можна я відповім. По-перше, будь-яка музейна установа, музейний заклад працює за такими основними векторами. Це науково-експозиційна робота, це виставкова робота і це науково-просвітницька робота. Що стосовно першого напряму, науково-експозиційна, дійсно, за останні 5 років ми зробили такий неймовірний рух вперед завдяки чому? Завдяки тому, що ми проводимо реекспозицію. На сьогодні тільки 2 зали у нас залишилося у тому вигляді, яким ці зали пам'ятають ще відвідувачі там, за радянських часів. За радянських часів. Ну, по-перше, це пов'язано із фінансуванням. Ну, і скажу, що ми реекспозицію проводимо завдяки нашій економії після закупівель у системі «Прозора». Тобто ця система працює. І 3 зали, ну ось останні ми презентували цьогоріч на Ніч музеїв, на Міжнародний день музеїв. Це наш експозиційний блок 18-го, початку 19-го століття. І вперше в історії музеїв, вперше в історії науково-експозиційної роботи ми представили блок західноєвропейського мистецтва. Зал присвячений 19-му, початку 20-го століття, в 16-му році ми відкрили, і в минулому році у нас був відкритий зал, це доба модерну, авангарду і символізму. В контексті цього блоку ми представили частину робіт Михайла Сапожнікова, який, ще раз підкреслю, був фундатором, одним з фундаторів нашого музею. І експозиція наша не стоїть, ну, так, як ми її представили. Дійсно, ми проводимо роботу, яка пов'язана із сучасними
цифровими технологіями. Ми тобто відвідати експозицію можна і за допомогою своїх власних гаджетів. У нас є і аудіогіди, і QR-коди, і науково-просвітницька частина роботи – це різноманітні квести для різних вікових категорій. Угу. Які у вас квести, розкажіть? Не про всі, я розумію, що їх багато, але хоча б для якої вікової категорії, куди йти? Наприклад, минулого року наші колеги, науково-просвітницький відділ, розробили такий квест для дітей дошкільного віку «Пригоди музейного домовичка». Тобто дітям цікаво розкривати загадки, бігати по експозиції. Тобто у нас не завжди буває так, що прийшов музей тихо. Ми дозволяємо дітям рухатися по музею, бо рух – це життя. Наприклад, наші акції – це і літні канікули, і зимові канікули. Такий спеціальний квест, наприклад, це для шкільного, для шкільного віку, який пов'язаний з цим періодом, наприклад, новорічні свята. Це пригоди Ляпки, яка теж подорожує з дітьми шкільного віку експозицію музею. Такі сезонні квести, якщо можна сказати. Для більш дорослих. Виставковий напрям роботи – це змінні експозиції. Ми дуже ретельно відбираємо виставки, і не будь-яка пропозиція, не люба заявка має позитивний відгук з нашого боку, бо працюю не тільки я як директор, а я всім розповідаю, і іноді, не розуміють, але я намагаюся так пояснити, щоб це було зрозуміло. А ми працюємо колективно. Науково-методична рада, яка на своїх засіданнях формує виставковий графік, план виставкової роботи. І тому ми дивимося, наскільки це буде цікаво, по-перше, відвідувачам, як це технічно буде відбудовано, тобто як ми зможемо здійснити монтаж цієї виставки і що цікаво можна провести в рамках цих проєктів. Що стосовно науково-просвітницької роботи, наші колеги теж не стоять осторонь, вони відвідують різноманітні семінари, школи музейних працівників, підвищують свою кваліфікацію, тобто, за можливістю відвідують не тільки музеї України, а поза межами України, і ми набираємо досвіду в наших колег, європейських, американських музеїв. І намагаємося такі цікавинки ввести, використовувати в нашій роботі. Тобто останнім часом у нас з'явилися і авторські екскурсії, наприклад, з чого зроблена картина. Дітям розповідають саме техніку, технологію створення, наприклад, живописного полотна. Дітям дозволяють там малювати, розбирати по кроках, як створюється картина. Таким чином ми намагаємося збільшувати наших кількість відвідувачів. Але ж я завжди повторюю, що наш музей не може прийняти, наприклад, мільйони відвідувачів, як, наприклад, Лувр. Але ж ми маємо постійних відвідувачів, їм цікаво бувати в нашому музеї, але хто давно не бував, відмічають, що змінюється музей на краще. Пане Ігоре, ви хотіли щось додати? Я хотів додати, що не завжди треба забувати і стару форму. Тобто класична форма живої екскурсії між мистецтвознавцем, який веде екскурсію, та людьми, вона залишається все рівно в музеї. Але якщо ми звикли в минулі часи, коли це основною була група екскурсійна, з якою там веде роботу музей, то зараз живий музей відгукується, і ми навіть робимо індивідуальні екскурсії, які теж
користуються спросом, бо людина хоче вести не слухати нестандартну екскурсію, а навіть екскурсію, яку йому дуже хотілося б запитати стосовно окремих творів, і це ми теж робимо. Я мовчу про те, що у нас дуже різноманітні самі виставки. Це не тільки виставки персональні сучасних художників, але є і тематичні виставки, які пригортають теж увагу. А також є і виставки, які приїжджають до нас. І це визиває теж цікаво для глядачів не тільки нашого міста, але і гостей, які приїжджають до міста. І саме такий дуже показовий факт з діяльності от останнього часу, як ви задавали питання, це виставка «Барбізонці», французька виставка, яка викликала такий небувалий інтерес до нашого музею. І саме головне, ми не повторили принцип показу творів, який був у Києві або у Львові. І навіть ми чули відгуки від людей, які були і там, і приїхали ще подивитися і побачили, як це зробив художній музей в місті Дніпро, і їм дуже сподобалося. Тобто музей, він як живий організм, розвивається, і це цікавить. Не своїми... стоїте на місці. Так, ми не стоїмо на місці. А у нас буквально 3 хвилинки, є питання у колеги, я бачу так. У мене 2 в 1. Резонансной в масштабе всей Украины стала история с обретением картины, похищенной в свое время фашистами и благодаря аукционистам, по-моему, американским, вернувшейся в Украину, выезд Ивана Грозного в Опричнину, по-моему, так называется. Выезд простите, если... Ивана Грозного перед Опричниной. Перед Опричниной. А когда она конкретно вернется в наш музей, это первая часть вопроса, и ведется ли какой-то мониторинг, может быть, поиск оставшихся 1001 работы? Ну, 1002 було вивезено, а що ж з остальними то? І коли це повернеться? По-перше, робота Михайла Паніна, виїзд Івана Грозного перед Опричниною, зараз на сьогодні, станом на сьогодні, ще знаходиться на території Сполучених Штатів Америки, але безпосередньо на території України. Тобто вона знаходиться у посольстві України у Сполучених Штатах Америки. І зараз іде робота по переміщенню цього експоната, для того, щоб її перевезти через океан. Вона велика за розмірами. Це величезна робота. Ну, по-перше, розміри роботи 2 на 3 метри, це дипломна робота була художника. І для того, щоб її перевезти, її не можна зняти з підрамника, тобто її треба перевозити в кейсі, це треба зробити, треба знайти необхідний літак, який зміг би транспортувати це, і оформити документи. Бо перевезення за межі однієї країни – це підготовка, це величезна робота, підготовка, в тому числі і робота з митницею. Тобто зараз іде оформлення. Ну, а які ви приїхали? Наскільки мені відомо, то найближчим часом до грудня місяця робота все ж таки буде в Україні, і вона буде експонуватися в одному з музеїв Києва. Ну, місяць чи два зараз вирішується, готується проєкт, який розповідатиме про реституцію культурних цінностей, про повернення музейних експонатів останніми роками. Над цим працюють наші київські колеги. І за підрахунками, наша робота має бути у Дніпрі на початку наступного року. Ви вже знаєте, що вам повернуть, точніше не так, що її повернуть саме вам, саме в художній музей, так? Так, тобто це 100%, що вона буде у вас і вона буде в Дніпрі. Так, я наведу приклад. Наприклад, наші колеги музей Ханенків, вони повертають, це київський музей, теж художнього напрямку, вони повертають роботу Рубо, яка теж була знайдена на одному з аукціонів в Сполучених Штатах 5 років. Тобто процес це не короткий. Чому? Я відповім чому. Тому що у нас є проблеми із законодавством. Наприклад, конвенція ЮНІДРУА, яка ратифікована іншими країнами, в Україні не можна її пристосовувати до цих питань, бо вона не ратифікована.
Ну, а поиск оставшихся тисячі? Пошук інших експонатів. Ну, Ігор Борисович, я трішечки просто відповім. Це його тема. Ну, трохи ми разом якщо можна, лаконічно, бо ми вже перевіряємо. Справа в тому, що ведеться робота стосовно повернення багатьох робіт, але це дуже, як ви чули, дуже клопітка робота, треба дуже багато підготувати матеріалів і треба відслідковувати, бо ви розумієте, що ці роботи просто так не показуються. Тобто це ми дивимося аукціонні продажі, дивимося на різні сайти, тобто ми стараємося відслідкувати, але це дуже клопітка робота навіть тоді, коли і знаходиш цю роботу. Ну, а є хоч пара знайдених, які ваші? Це перша в Дніпропетровську. Перша робота, яку ми знайшли, і повертаємо. Дякую вам велике. Будемо сподіватися, що вже зовсім скоро ця робота, все ж таки, яка наробила стільки галасу в світі, не лише в мистецькому, до нас повернеться, і ви прийдете запрошувати вже дніпрян прийти і побачити на власні очі її. Дякую вам велике. З днем народження вас, ваш музей. А з глядачами ми прощаємося ненадовго. Ми зустрінемося з вами одразу після випуску новин, який розпочнеться о 12:00. Не перемикайтеся, залишайтеся з